Ось такі системи контролю радіації встановлюють на контрольно-пропускних пунктах Закарпаття. Ввести в Україну та вивезти за кордон небезпечні хімічні матеріали не вийде, оскільки автоматизовані машини реагують навіть на людей, які проходили лікування радіофармпрепаратами. В пунктах пропуску дзвінкове вило Косино та Солотвино у 2017 році в рамках реалізації проєкту, спрямованого на протидію ядерній контрабанді, спільно з Міністерством енергетики США прикордонники встановили нові комплекси автоматизованого контролю за переміщенням радіоактивних речовин та ядерних матеріалів. Дані комплекси забезпечують нам радіаційний контроль вантажів, людей, транспортних засобів, які переміщаються через державний кордон, як з України, так і в Україну. Пересікання стоїк портальних моніторів, якщо об'єкт, який переміщується, має підвищений радіаційний фон, значить проходить сигналізація звукова, світова, і також все виводиться на автоматизоване робоче місце на комп'ютері, там все фіксується. Донедавна подібні стаціонарні системи контролю радіації, а саме Янтар, були лише на двох закарпатських КПП – Дяково та Лужанка. Подібні, але не аналогічні, оскільки нові монітори набагато якісніші і дієвіші. Детектори настільки чутливі, що дають змогу навіть виявити, котра саме особа, якщо їх в автомобілі, на який зреагувала система декілька, містить на собі ознаки впливу хімічних речовин. На сьогодні таких спрацювань найбільше. На даний час всі спрацювання тільки на цих людей, які проходили лікування. Там, буває так, що в день там до 3 спрацювань. Угу. То вже все, людину запрошуємо, вона там, має при собі всі відповідні документи, що вона проходила лікування. Це все просто протокол оформляється, на автоматизованому робочому місці вводяться всі необхідні дані і людина далі подорожує. Загальна вартість встановлених комплексів контролю радіації – 60 мільйонів гривень. Гарантія – 1 рік. Проте термін експлуатації – не менше 20-30 років.